Добре чи погано переводити стрілки годинників то на зимовий, то на літній час? І як це впливає на самопочуття людей? Однозначної відповіді у лікарів нема. Та в Україні, як і в більшості європейських країн, вже склалась традиція двічі на рік переводити годинники. Треба час реабілітації. Поки перейде трошки часу, то й вже воно привикнеться до того всього. Та нічого не привикати. А як це на вас впливає особисто? Та я знаю, ніяк. Ну, це також не дуже, це мінус як для мене, тому що я люблю зранку поспати. Особливо ускладнена адаптація при переході на літній час у перші дні після переведення стрілок годинників. Важче буде тим, хто рано встає, і людям з чутливою нервовою системою та хронічними захворюваннями. Вони довше відчуватимуть дискомфорт, а вплив на нервову систему та недосипання може позначитись на стані здоров'я. Це, наприклад, люди можуть, які страдають серцево-кишковими, судинними захворюваннями, якісь мають неврози, якісь, можливо, навіть мають збої, скажімо так, в шлунково-кишковому тракті, тому що у них трошки режим харчування тоді зсовується. Ну і, можливо, такі люди, які приймають якісь препарати, що їм лікарі попризначали, так само зміни проходять, тому що в часовому поясі не змінюється, якщо люди залежать від таких таблеток. Здоровий спосіб життя, раціональне та збалансоване харчування, режим праці та відпочинку. І головне – позитивні емоції. Значно полегшать перехід на літній час, кажуть медики. Це раніше лягати спати, раніше вставати, не нервуватися, побільше вживати води, побільше бувати на свіжому повітрі і побільше вживати овочів і фруктів, які мають вітаміни, щоб людина адаптувалась до цих змін. Наслідки переходу на літній час особливо відчувають діти, тому дуже важливо, аби вечір перед сном у них проходив у спокої та тиші, без телевізора та інтернету. А вкладати спати дітей потрібно на годину раніше, ніж зазвичай.